Планета квітів просто посеред Вінниці. Її створили четверо вінницьких підприємців. Раніше вони продавали свій тендітний товар «Просто неба» на тротуарі біля магазину «Троянда», допоки в мерії не заходилися ліквідовувати стихійний квітковий базар. Коли питання стало руба, знайшли із владою компроміс – земельну ділянку під новий магазин. Оформили її у довгострокову оренду, а за півроку звели зручний і теплий павільйон для продажу квітів. Ви вклалися в це будівництво, зрозуміло, що це не маленькі гроші. Сьогодні не шкодуєте? Ні, ми зовсім не шкодуємо. Да, грошей, звісно, пішло немало, але ми сподіваємося, що воно в нас відіб'ється. Покупателі, щоб до нас приходили, і все буде добре. У цій квітковій оазі понад півсотні сортів, привезених з різних країн світу. Гвоздики з Нідерландів, голландські тюльпани та навіть рослини з Кенії. Центр міста дуже удобно і круглосуточно, і якщо вдруг забив, можна завжди проблему вирішити. І для себе любимий теж можна щось добре знайти. Орхідею ми купили сьогодні. Дуже красиво. Да, ця жінка подарила мені в честь праздника ось таку красоту. І я в восторгі, і в радості, і в щасті. Дівчинки, обалдеть. Магазин супер, дівчинки, обалденно підходять до цього. Аби квіти добре почувались, в приміщенні підтримують особливий температурний режим – не вище 15 градусів. Що доводилось на Троянді робити ще з квітками, чого, наприклад, сьогодні ви не робите? Я бачила, там у вас були такі конструкції дерев'яні, ну ще якісь, да, свічки горіли. Що ще ви робили? Смотря, от зимою, ну як, ящики, свічки. Теж якби треба слідкувати, щоб та свічка не перегоріла. Так само вистояти зранку до вечора на холоді. Літом по-своєму теж жарко вийшло, треба було оприскувати. Тут ти прийшла, в тебе все стоїть на місці. І головне, купити букет тут можна цілодобово. До речі, сьогодні у моєї напарниці Оксани Святенко день народження. Троянди в магазині коштують від 10 до 30 гривень. Ось ці дуже гарні. Якщо вам для дівчини молодої, краще візьміть червоні. Колір кохання яскравий, гарний, вони стійкі. Довго будуть стояти? Довго будуть стояти. Ну тоді давайте 7. Дякую. Підприємці більше не мерзнуть на вулиці разом зі своїми квітами. Вінничани з певним комфортом чекають на транспорт. Майданчик перед магазином, що переходить в зупинку, бізнесмени виклали плиткою. Встановили зручні лавочки, а біля них – розетки для підзарядки мобільного. Позаду павільйону облаштували ще й парковку. От і вийшло, що компроміс, зрештою, пішов на користь всім.